Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. Такий припис сьогодні винесли у Держпродспоживслужбі області, повідомив начальник управління ветеринарії цієї структури Олександр Дністрян. Також, за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Подробиці у сюжеті Богдани Сарабун. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна. Почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької селищної ради Іллею Михайлом Костюком. Ця проблема виникла рівно з того моменту, коли приватне підприємство «Онікс», яке подає себе правонаступником колишнього колоспу Поділля, передала договором оренди ці споруди силосні ями і прилеглу територію в оренду приватному підприємству «Біобластер». Ну, з тих пір, очевидно, підприємство заключило ряд договорів про вивіз продуктів тваринного походження. На якомусь етапі вони контролювали вивезення цих відходів, а за зиму, фактично з 18-19 рік, вивіз цих відходів підприємців з окружних сіл фактично був неконтрольований. Старший інспектор Державної екологічної інспекції області повідомив, що після проведення екологічної перевірки керівника товариства «Біобластер» Василя Лишака оштрафували. Були відібрані відповідні проби ґрунтів для їхнього аналізу. За невиконання припису керівника підприємства було притягнуто до адміністративної відповідальності, також за забруднення земельної ділянки. Сума штрафу становить 1700 гривень. Відповідні звернення були надіслані в Держпродспоживслужби, в зв'язку з тим, що це їхня компетенція. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». Також підприємство має переробити відходи. Для цього товариство укладає угоду з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу», розповів начальник управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександр Дністрян. Це відходи промисловості, м'ясопереробної. Скоріше за все, що це якісь переробні підприємства заключили договір із даною компанією «Біобластер», яка мала ці відходи вивозити відразу на Шепетівський ветсанзавод. Але саме то «Біобластер» ці відходи не вивозились відразу, а проводилось їх накопичування на даній земельній ділянці. Вони заявляють, що в них були наміри проводити так зване біознезараження цих відходів для виробництва біогумусу. Так? Тільки навіть в їхніх технічних умовах написано, що сировина для цього повинна відповідати вимогам нормативних документів. А нормативний документ встановлює, що відходи від переробної промисловості повинні бути спочатку знезаражені при відповідних режимах, а тільки потім їх можна проводити компостування. І причому компостування має відповідати також певним вимогам, не можна їх просто викинути в землю і закопати. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представник товариства «Біобластер» Андрій Дзюба каже, утилізовувати відходи почнуть з 18 лютого. Те, що залишки тварин викинуло його підприємство, заперечує. На даний момент йде відсортування. Відділяється тверда порода від м'якої породи. Договір буде заключений офіційно до кінця дня. І я думаю, що з понеділка ми вже почнемо вивезення даних відходів на Шепетівський завод. Підприємство займалося виготовленням гумусу і утилізацією тваринних рештків м'якого походження. Але у зв'язку із тим, що на зимовий період
там була відсутня охорона, дорога була засніжена, неможливо було доїхати буквально на протязі 2 тижнів. Не знаю, чи це комусь було вигідно, чи не вигідно, навозили просто скільки цього хламу, що зараз на даний момент нам треба це розгрібати і утилізовувати і приводити все в порядок. За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Голова райдержадміністрації Олександр Похилий повідомив, що лист від Держпродспоживслужби прийшов сьогодні. Ознайомитися з ним він ще не встиг, бо перебуває на Раді регіонального розвитку. Прокоментує ситуацію завтра. Представник товариства «Біобластер» Андрій Дзюба сьогодні не зустрівся із нами, оскільки перебуває за межами Тернополя. На вулиці Миколинецька, 67 у Тернополі зіткнулись 2 легкові автомобілі – «Таврія» і «Шевроле» і вантажівка. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, травмувався 32-річний водій «Таврії». Його доправили до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Як нам повідомив головний лікар Ярослав Чайківський, травмований при свідомості, у нього закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, перелом носа і пошкодження колінного суглоба. На місці аварії працює наша кореспондентка Соломія Струс. За її словами, заторів на вулиці Миколинецька зараз немає. Також щойно приїхали працівники слідчо-оперативної групи, які з'ясовуватимуть обставини аварії. Більше інформації ми повідомимо вам у наступному випуску новин о 19-й годині. Також слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Тисячу 300 студентів Тернопільського педуніверситету встановили рекорд. Наймасовіше виконання пісні «Червона рута» студентами в історії Тернополя, повідомив один з організаторів, ректор навчального закладу Богдан Буяк. Як це було, Ірина Терлюк розповість. Студентка факультету мистецтва в педуніверситету Уляна Шерстій – одна з ініціаторів флешмобу. Ми сьогодні всі зорганізувалися на такий флешмоб, щоб відсвяткувати свято Валентина і відповідно заспівати усі разом нашу українську пісню «Червона рута». Ми взагалі-то планували співати тільки «Червону руту», але оскільки була настільки гарна атмосфера, що нам просто не хотілося розходитись на пари, і ми просто продовжили співати. Учасники флешмобу співали під акомпанемент студентів факультету мистецтв. Сьогодні я грав на бас-гітарі, так як то кажуть, підтримував грув нашого свята, як говорять, сучасному сленгу. От, я думаю, це дуже кльова традиція, я думаю, що вона далі буде продовжуватись. І це справді запалює це свято в наших серцях. Сьогодні виконувалась «Червона рута», так як за традицією цього флешмобу. І також виконувалась «Я піду в далекі гори» і народні популярні пісні, які вже стали хітами. Долучилися до флешмобу викладачі педуніверситету. Один із них – доктор історичних наук Микола Бармак. Мене притягнули сюди студенти. Я маю дуже багато різних хистів, але співати, певно, не вмію і ніколи публічно не співав. Але те, що студенти запропонували прийняти участь в цьому флешмобі, мої історики, власне, дало можливість мені долучитися до цієї акції. Вони здружують колектив, дарують позитив і дають можливість забрати якийсь певний бар'єр, який іноді може існувати між студентами і викладачами. Співав «Червону руту» і ректор навчального закладу Богдан Буяк. Він каже, спільне виконання цієї пісні – ініціатива студентів факультету мистецтв і відділу університету у справах молоді. По суті, таким українським гімном закоханих є пісня «Червона рута», тому і ми не дуже довго вагалися, коли вибирали пісню для цього флешмобу. В нас же є досвід проведення ось аналогічних флешмобів на території університету. На День університету ми мали найбільшу карту заповнену студентами і абревіатуру університету. Потім ми мали найбільшу кількість випускників на святі на ювілеї кафедри. Ось цей рекорд. Тобто це вже 4-й рекорд університету. Сертифікат про встановлення рекорду студентському і педагогічному колективу університету вручив ініціатор створення книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Ці рекорди – це в нас стимулювання не тільки активності і ініціатив тернополян, колективів,
але й підготовка таких рекордів для реєстрації в книзі рекордів України і, можливо, в книзі рекордів Гіннеса. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Книгу рекордів Тернополя створили у 2017 році, каже Леонід Бицюра. За його словами, на сьогодні у ній зареєстровано 37 рекордів. 8 закоханих пар з Тернополя одружились сьогодні у День Святого Валентина. Вони взяли участь в акції «Кохання без кордонів», яка розпочалась о 14-й годині в Українському домі «Перемога». Цей захід організували представники проекту «Шлюб за добу». Тарас Бурак розповість більше. Петро і Мар'яна познайомились 2 роки тому на дні народження. Сьогодні вирішили розписатися. Це важливий день для нас обох. Це не тільки день закоханих, це перш за все вибір, який залишається за нами на ціле життя. Це пам'ять буде і для наших дітей, для внуків, і для всіх. Будуть пам'ятати і знати, коли який день це буде велике свято. Батьки нареченої розповідають, рішення доньки вийти заміж підтримали. Це такий вік, що нічого дивного немає. Це якраз дитина, можливо, дозріла до того віку і зробила свій вибір. Переживав, бо все десь то вдома, то не вдома. А тут раз в Євроїді. Діти виросли. Діти виросли, не там тільки в саді ходили, а тут вже й замуж. В обласній юстиції кажуть, проект «Кохання без кордонів» на День Валентина проводять 2-й рік поспіль. Акція триває з 8 ранку до 12 години ночі. В акції беруть участь в Тернопільській області 5 районних відділів. Це Бережани, Борщів, Гусятин, місто Тернопіль і Теребовля. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. «Шлюб за добу» – спільний проект Міністерства юстиції України, Тернопільської юстиції і Тернопільської міської ради. Він стартував у Тернополі 20 лютого 2017-го. За цей рік послугою скористались 640 пар. У 2018-му за добу одружились 450 пар, повідомила заступник начальника Головного територіального управління юстиції області Ольга Дяченко. Вартість послуги «Шлюб за добу» – 2,5 тисячі гривень. Сьогодні нею можна скористатись до 24-ї години. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!